час новин на Суспільному. Сьогодні у випуску розповімо про нові випадки захворювання на коронавірус у Луцьку, покажемо апарати штучної вентиляції легень у перинатальному центрі Волині та розкажемо, чи відновлять роботу продуктові ринки у Луцьку. У студії Надія Панасюк. Добрий вечір. У Луцьку 4 нові випадки захворювання на коронавірус. Усі хворі – працівники відділення інтенсивної терапії міської клінічної лікарні. Про це розповіли під час брифінгу заступниця голови облдержадміністрації Тетяна Щербак та керівник обласного управління охорони здоров'я Ігор Ващенюк. Нагадаємо, минулого тижня COVID-19 виявили в директорки міської лікарні Лариси Духневич. Інфікованих медпрацівників відсторонили від роботи, і вони перебувають на обсервації. Відділення інтенсивної терапії зачинене. Зі слів Тетяни Щербак, аби встановити джерело інфікування, ведеться епідеміологічне розслідування. Начальник обласного управління охорони здоров'я про ситуацію говорить таке. Відправлений персонал на самоізоляцію, там буде проведена повна дезінфекція. Ну, але, в принципі, ці цифри, які є, вони нас ще раз мають нагадати, що інфіковані люди в нас є. Це не хворі, до речі, люди, вони не мають симптомів захворювання, це є контакти. По даних деяких країн, від 30 до 50% населення може бути інфікованим, тому ще раз закликаю, що чому медики зараз пішли, тому що ми їх обстежимо. Було джерело і цільова група, і це організоване населення, ми їх масово обстежуємо, тому що це категорія, яка дійсно працює з людьми, і ми маємо тут бути двічі настороженими. Тому питання обмежити контакти, не звертатись, не ходити лишній раз до лікарні, якщо немає в тому потреби, це в тому числі шанс зберегти медичних працівників. За коментарем з приводу захворювання на коронавірус 4 працівників міської клінічної лікарні, ми звернулися до заступника директора медзакладу Андрія Смольянінова. З його слів, медики не пов'язують захворювання керівниці лікарні Лариси Духневич, у якої виявили COVID-19 та цих медпрацівників. Чітко визначено, хто така контактна особа в наказі МОЗ-722. Контактні особи, які, згідно цього наказу, є контактними особами, були обстежені раніше і в них інфікування не виявлено. За першим випадком, за дорученням Волинського обласного лабораторного центру МОЗ України, були проведені обстеження контактних осіб, що стосувалися першого випадку. Потім було дано доручення обстежити працівників відділення анестезіології всіх. І серед цих, які обстежувалися додатково, було виявлено 4 позитивних. Стан здоров'я їх задовільний, проявів захворювань ніяких в них немає. На даний час вони від роботи відсторонені. Ну і далі ми також виконуємо вказівки, які нам даються Волинським обласним лабораторним центром. Відповідно до розпоряджень лабораторного центру, відділення на даний момент не функціонує. Це відділення анестезіології, там багато пацієнтів не буває ніколи. Станом на сьогодні на Волині лабораторно підтверджено 7 випадків COVID-19. І продовжуємо тему. З 1 квітня усі громадяни, які в'їжджатимуть на територію Волинської області через діючі пропускні пункти Ягодин, Полемець, Доманово та Дольськ, зобов'язані проходити обов'язкову двотижневу обсервацію, розповіла заступниця голови ОДА Тетяна Щербак. Для цього в області визначено місця для тимчасового перебування людей, які перетнули кордон. Спочатку людей на обсервацію селитимуть у селі Згорани, де розташований дитячий протитуберкульозний санаторій. Всі люди, які будуть перетинати кордони з Україною, неважливо де, будуть поміщатися на обов'язкову обсервацію на 14 днів. Будуть на пунктах пропуску військові. Чому? Тому що дуже багато людей, військові комісаріати, поліція і, відповідно, служби медичні. І людей будемо відвозити до місць обсервації, і там уже вони будуть проходити обсервацію 14 днів. Це не стосується водіїв, якщо не буде доведено, що у них був контакт або можливий контакт. Вантажний транспорт – це стосується людей, які прибувають на повернення додому. Хтось був на роботі, хтось ще десь, всі, хто перетинають кордон, неважливо. Якщо ви живете в Миколаєві, але все одно ви будете проходити обсервацію тут. На Волині є 225 апаратів штучної вентиляції легень, розповів Суспільному начальник управління охорони здоров'я Волинської ОДА Ігор Ващенюк. 8 з них в обласному перинатальному центрі. Як вони працюють, бачив Вадим Панафідін.
В обласному перинатальному центрі – два інфекційні бокси, де лікуватимуть пацієнтів, у яких можуть виявити коронавірус, каже завідувач відділення анестезії та інтенсивної терапії Іван Вороблевський. Бокси повністю ізольовані, мають окремий вхід та вихід, аби персонал не контактував з колегами. Лікар говорить, опорним пунктом є Луцький пологовий. Втім, своїх пацієнтів теж готові лікувати. У нас є індивідуальний захід. В першу чергу це має бути захист медичного персоналу. У нас тут, як ви бачите, є починаючи рукавички, маски другого класу, третього класу захисту, рукавички, окуляри, щитки і також спеціальні так звані протичумні костюми, які закривають повністю все тіло, що немає відкритих ділянок шкіри. Тут можемо надати повністю реанімаційну допомогу разом із ШВЛ пацієнта і відповідне лікування. У приміщенні знаходиться шафа з медикаментами, які потрібні при наданні допомоги та лікуванні. При потребі у боксі можуть розгорнути операційну, говорить медик. Приміщення обладнане дихальним апаратом. До апарату ми маємо підігнати кисень, треба нам медичне повітря, є медичне повітря, є вакуум. Це все є в нас на стільній консолі, що не потребує жодного більшого такого як медичного обладнання. Все в нас є тут централізовано. Також бокс оснащений апаратом Міндрей, який фіксує і показує всі життєво важливі показники пацієнта. Це саме артеріальний тиск, пульс, серцеві відведення, сатурацію. Показує температуру, показує неінвазивний тиск і частоту дихання. Як працює апарат штучної вентиляції легень, лікар далі розповідає. Є така інтубаційна трубка, яка проводиться в трахею, і пацієнт інтубується з допомогою ларингоскопа. Тоді включається фільтр тиреальний і вже до фільтра, до трубки ми так приєднаний пацієнт в такому плані. Тут вже пацієнт від того вентилюється, як ви бачите вже. Зараз апарат показує, що чи щось у нас іде не так. Ні, зараз апарат показує, що ми відігнали пацієнта, і він починає давати збій. Шість апаратів штучної вентиляції легень знаходяться на четвертому поверсі в реанімаційному відділенні. Медик каже, в перинатальному центрі нині є 50 експрес-тестів для виявлення коронавірусу. Загалом в області є 225 апаратів ШВЛ. Потрібно ще 100, розповів начальник управління охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації Ігор Ващенюк. З них десь біля 20 – це частина несправні, частина в ремонті, тому що життя йде, десь вони виходять з ладу, але більше 200 є справних апаратів. Є замовлення зараз десь біля 30 апаратів ШВЛ на закупівлю, і єдина проблема – гроші її зараз купити неможливо, тому що в усьому світі є дуже великий попит. Вадим Панафідін, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. В Луцьку продуктові ринки не працюватимуть до кінця карантину. Про це Суспільному сказав виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт. Нагадаємо, що 30 березня заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко підписав постанову, якою на час карантину дозволяється поновити роботу продуктових ринків, але за умови суворого дотримання певних обмежень. Більше про це далі у сюжеті. На відео ринок «Пасаж» у Луцьку. Він зачинений. Згідно урядової постанови, може працювати за умов, якщо на 20 квадратних метрах торговельної площі буде не більше одного відвідувача. Відстань між покупцями у чергах становитиме не менше 1,5 метра. Продавці матимуть засоби індивідуального захисту. На цьому ринку до карантину торгувала Надія Журавльова. Зі слів жінки, такі умови на ринку виконати можуть. Каже, нині їх не завжди дотримуються у магазинах. Є такі, що зберігають, але пройшовши за двері, там ніякого контролю вже немає. Люди ходять як завгодно, масками не користуються, вони їх просто знімають. Продукт лапають, вибачте за слово, будь-як, руками нюхають, беруть і так далі. На ринку продавчиня цього не дозволить, щоб її товар брали, нюхали, трогали і так далі. Вона сама його дасть. Притриматись норм? Ми запросто можемо. Чому ні? По-перше, зараз на ринку не є стільки багато людей, і немає такого напливу людей. А по-друге, чому ні? В нас є багато воріт, в нас є охорона, ми можемо запускати по певну кількість людей.
Більше 20 років на ринку торгує продуктами Лариса Бондарук. Говорить, що термін придатності частини товару закінчується. Нині, розповідає, потребує додаткового заробітку, живе на пенсію 1600. Чесно вам сказати, це страшно. Це скільки буде марнотратства в цих всіх магазинах. Це людей шкода, потім його не викинеш, не з'їсиш сам. От, ті всі, все ж є терміни. Ніхто нам тої оренди не знизить, тому що це теж їхні, ну, вони теж ж якісь витрати мають. Постанова уряду не є підставою відновлювати роботу ринків, говорить виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт. Основна причина, чому ми закрили ринки, на ринках дуже багато людей. І ми пам'ятаємо, коли був оголошений карантин, і в перший день на ринках ми побачили масу людей, які не те, що не дотримувались відстані 2 метрів, вони штовхалися, вони ходили один перед одним, ніяких мір безпеки ніхто не дотримався. Тому було прийнято вольове рішення закрити ринки, для того, щоб убезпечити людей від інфікування коронавірусом. Ми уважно почитали постанову Головного державного санітарного лікаря України, де чітко сказано, що там, де ринки ще працюють, там є певні вимоги до роботи цих ринків. І ці вимоги покладаються уже на відповідальність, покладаються на органи місцевого самоврядування, які з тих чи інших причин не закрили ринки. Наше місто прийняло рішення, в нашому місті прийнято рішення закрити ринки. Ринки у нас не працюють, і в нас немає необхідності дотримуватися тих вимог, які викладені в постанові. Продавчиня Надія Журавльова – одна з тих, хто створила групу в соцмережах, щоб продавати товар онлайн. Каже, що справа неприбуткова. Ти виставляєш свою продукцію, людина задає питання, 20 питань, ти їй відповідаєш на ці 20 запитань. І в ітогі людина просить тебе одну банку, наприклад, згущеного молока або пачку майонезу, завести її на Львівський, коли я знаходжусь на Чорновола, на 33-му. Ну як ви думаєте, це реально? Це нереально, тому що не повезеш ти одну пачечку, ту одну, дві. Ну, є таке, але дуже рідко, так, велику кількість хочуть, дуже рідко. І то яка велика? Ну, на 200 гривень, на 300 гривень. Вадим Панафідін, Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк. Майже сотня людей працює в апеляційному суді Волинської області. Усі судді розглядають справи в умовах карантину. Про це кореспондентам Суспільного розповів голова суду Віктор Гапончук. Більше знає Петро Юровчик. Це апеляційний суд Волинської області. Його голова Віктор Гапончук розповів. І сотні працюючих, частина співробітників трудиться дистанційно, вдома. Каже, у зв'язку з карантином кількість судових засідань зменшилась, судових справ – ні. Кількість справ на ті, що надходять, і ті, що призначаються до розгляду, не зменшується, тому що дуже багато справ, кадровий голод був, але просто сам розгляд справ, він зменшився. Оскільки люди, і ми вживаємо до цього заходу, ми безпосередньо контактуємо зі всіма учасниками, щоб якимось чином і переконувати їх, що це і їм ризик. Дуже багато є і клопотань про відкладення справ, оскільки самі люди розуміють, що це додаткові ризики для них і для працівників суду. Засоби використовуємо різноманітні, це і індивідуальні засоби для працівників, так само і для наших відвідувачів. Працівники судової охорони забезпечені індивідуальними засобами захисту, каже командир відділення Василь Степанюк. Коли заходять відвідувачі, вони повинні бути в захисних масках, в рукавичках. Також є антисептики, якими обробляються руки. Відвідувачі, які не мають рукавичок, ми їм видаємо. Василь Степанюк розповів, після судових засідань приміщення кварцують та провітрюють. Показує журналістам аптечку, яка знаходиться на посту судової охорони. Тут мені знаходиться все необхідне для надання першої медичної допомоги. В тому числі є таблетки парацетамол, анальгін, валідол, різні жгути для накладення, не дай Бог, якась травма. Зеленка, йод, інше, в залежності від ситуації, необхідне для використання. У період карантину за медичною допомогою до них ніхто не звертався, каже Василь Степанюк. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк. Відсьогодні на Волині заборонено відпочивати у рекреаційних пунктах, розташованих у лісовій смузі, розповіла Суспільному речниця волинських лісівників Світлана Думська. З її слів, заборона діятиме до закінчення карантину.
На території Волині є 123 великих та 655 малих рекреаційних пунктів, каже вона. За дотриманням заборони лісівники стежитимуть разом із патрульними, розповідає працівник Ківерцівського лісового господарства Андрій Зінич. У випадку появи людей на рекреаційних пунктах працівниками поліції буде складатися протокол, будуть накладатися штрафи за порушення карантину. Це все ми робимо для того, щоб уберегти від масового захворювання тих людей, які відпочивають і які можуть принести цю всю хворобу до себе в домівки. Так що не бажано взагалі десь відвідувати лісові маси. Ну, якщо там поодиноко, то можете десь там відвідувати, а як масово збиратися, там по пару декілька людей, це заборона. Взагалі не тільки на рекреаційних пунктах, а й взагалі відвідувати лісові маси. І ще у випуску про таке. 40 дуплянок виготовили і встановили у Ківерцівському національно-природньому парку «Цуманська пуща». Про це телефоном кореспондентам Суспільного розповів начальник відділу збереження та відтворення природних екосистем Богдан Громик. Каже, дуплянка – це штучне гніздо, виготовлене в Поліні. Акцію приурочили до Міжнародного дня птахів, який щорічно відзначається 1 квітня. Вішаємо іменно синичники, дуплянки. Вони відрізняються від шпаківні тим, що отвір у них 30 міліметрів, тобто 3 сантиметра. Щоб вже більші птахи, такі як навіть шпак, вже не влазили туди. Це для грубцеподібних птахів, таких як повзик, горифістка, мухоловка, кропив'янка. Ці птахи, синичка, ці птахи на один квадратний кілометр, вони з'їдають 25 кілограмів комах. Працівники державної охорони парку виготовляють ці дуплянки і вивішують їх у господарчій частині території парку для покращого гніздування, розмноження цих птахів. І цією інформацією випуск завершуємо. Журналісти Суспільного працюють, щоб ви залишалися вдома і були проінформованими. Більше новин Луцька та області дивіться на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті Суспільного новини у рубриці «Регіони». Будьте здоровими і гарного вам вечора!